На часі новини у студії в прямому ефірі працюють Аліна Бабій та сурдоперекладач Марина Нікітіна. Вітаю. Сьогодні у Вінниці депутати обласної ради зібрались на позачергову сесію. На порядок денний було винесено одне питання – звернення до Верховної Ради України із закликом покарати винних у розгоні наметового містечка в Києві 3 березня. Однак на початку зібрання в залі зареєструвалася лише третина депутатів із 84-х. Потім засідання двічі переносилось. І в результаті через ненабрання кворуму головуючий на сесії заступник голови облради Ігор Хміль оголосив зібрання закритим. Ініціатори ж сесії заявили, що засідання пройшло з порушенням регламенту. Я діяв згідно регламенту, згідно закону. Закон говорить, що сесію може зібрати голова обласної ради або його заступник, голова адміністрації, це позачергову сесію, або 30% депутатів. Всі депутатів можна подякувати, які прийшли, ну, і питання до депутатів, які не прийшли. Ну, це вже не до мене це питання. Я провів засідання, це не сесія, а засідання, правильно? Регламент Вінницької обласної ради передбачає, що у випадку, коли недостатньо депутатів для відкриття засідання, тобто немає кворуму на початку, голова переносить засідання на годину або на інший час. І все. Чомусь голова, виконуючи обов'язки голови Вінницької обласної ради від партії «Самопоміч», наполягав на тому, щоб саме закривати засідання, а не переносити до того початку, поки не зберуться депутати. Я вважаю, що це його якийсь персональний інтерес на даному випадку порушити регламент. З нагоди 204-ї річниці від дня народження у Вінниці вшанували пам'ять українського письменника Тараса Шевченка. Сьогодні на площі, де знаходиться пам'ятник Кобзареві, читали вірші, співали пісні і покладали квіти. Крім того, вінничани, які популяризують творчість Шевченка, відзначили грамотами і преміями. Шевченко, ми жили, живемо і будемо жити його ідеями, його гарними віршами, піснями, його душою. Це свято не тільки ж цивільних, це свято всього українського народу. А народ і армія єдина, і ми святкуємо так само Шевченківські дні. Тому так багато і військових. У Вінниці жінки-військовослужбовці провели акцію для призовників. Об 11 годині на Європейській площі вони почали роздавати хлопцям призовного віку листівки у вигляді повісток до армії. До акції також долучились волонтерки, які допомагають бійцям АТО. У такий спосіб жінки закликали чоловіків не ухилятись від військової служби. Намагаємося закликати до армії. На жаль, склалося так, що більш молоді люди відмовляються або просто похнюпивши голову десь відходять і кажуть, що це мене не стосується. А більш вже постарші люди, вони розуміють цю ситуацію і беруть листівки і надіємося, що вони будуть закликати інших. І до інших новин. До програми «Доступні ліки» на Вінниччині залучено 270 аптечних закладів. Як повідомила директорка Департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації Людмила Грабович, в регіоні з початку впровадження програми зменшилась кількість госпіталізованих хворих з інфарктом міокарду на 4%, а з інсультом на 8%. У Турбові запрацювала нова поліцейська станція. Тут цілодобово чергуватимуть групи реагування, дільничні офіцери та оперативники. Звертатись до правоохоронців можуть жителі не лише Турбова, а й 20 навколишніх сіл. Зі станції поліцейські стежать за порядком через камери відеоспостереження. Також до їх послуг два службові автомобілі. Все це дозволить оперативніше реагувати на звернення людей, кажуть поліцейські. Поліцейська станція запрацювала у Турбові на вулиці Миру. В старому приміщенні зробили ремонт всередині та оновили фасад. Першими на екскурсію сюди запросили учнів місцевої школи. Добрий день. Відремонтованими коридорами дітей водить головний поліцейський області Юрій Педос. Відкриває двері в кожен кабінет, демонструє нові меблі, комп'ютери та інше начиння. Каже, правоохоронці тут знаходитимуться цілодобово. На даній поліцейській станції будуть працювати працівники поліції, це працівники групи реагування патрульної поліції, дільничний інспектор, а також оперуповноважені, які будуть чергово себе змінювати, чергувати посуточно, в денний час, в нічний час і приймати відповідні заяви від населення.
На балансі нової поліцейської станції – дві службові машини. Також за кошти, виділені Турбівською селищною радою, в населеному пункті встановили 6 камер відеоспостереження, каже селищний голова Василь Завальнюк. У нас є підтримка громади, щоб дійсно ми вже показав більш впевнені, що є сьогодні поліція, і треба забезпечити порядок на вулицях і вокруг нашого населеного пункту. Відкриття такого пункту, за словами правоохоронців, дозволить оперативніше реагувати на звернення людей. Раніше для того, щоб подати заяву, мешканці СНТ Турбів вирушали до міста Липовця або до міста Вінниці, або викликали сюди наряд поліції, чекали до години, поки поліція надавала допомогу. З сьогоднішнього дня вони можуть звертатися безпосередньо в своєму населеному пункті до поліцейських, надавати відповідні заяви і, звичайно, одразу вже отримувати відповідну допомогу. Поліцейська станція у Турбові працюватиме для мешканців з 20 навколишніх населених пунктів. Загалом це більше 5 тисяч жителів Липовецького району. Ірина Кузнєцова, новини. Шістнадцятирічний шахіст Віктор Матвіїшин став чемпіоном турніру «Вінниця-2018», виконавши норму майстра спорту України. В змаганні взяли участь 10 провідних шахістів з різних областей, серед яких було четверо вінничан. Найбільш титулованими серед наших земляків виявилися Віктор Матвіїшин і Надія Шпанко – багаторазові чемпіони України і призери Європи серед юнаків. Рух Київським мостом у Вінниці повністю перекриють на 3 доби. Зранку 10 березня до ранку 12-го цей відрізок дороги буде заблокований будівельною технікою. В цей час на мосту бетонуватимуть чергову арку. Загалом у таких є 16, і 10 з них вже відновили, повідомив директор департаменту капітального будівництва Ігор Кравець. Поки виконуватимуться роботи, рух усього міського пасажирського транспорту буде організовано через вулицю Соборну та Центральний міст. Нагадаємо, минулої весни у Вінниці розпочалась реконструкція мосту по вулиці Чорновола, який був побудований ще на початку 60-х років. Цього року роботи продовжують. Це вся інформація. Дякую за увагу. Наступний випуск новин о 17-й годині.